Розпаковка та огляд комплектації Epson L8180 шестикольорового BFP формату A3+. Ця модель стане чудовим вибором для фотостудій, дизайнерських бюро, архітекторів та інженерів. Серед ключових переваг пристрою варто відзначити шестиколірну палітру, яка забезпечує точну передачу кольорів і високу якість фотографій, вбудовану СБПЧ, що дозволяє суттєво економити на друці, а також підтримку бездротового друку через Wi-Fi. У комплекті постачаються світлостійкі чорнила, документація, USB-кабель і кабель живлення. Поки ви підписуєтеся на наш канал, ми вже готуємо для вас детальний огляд технічних характеристик і можливостей цієї моделі. Користуйтеся витратними матеріалами від Ink System. Ми робимо якісний кольоровий друк доступним для кожного.